Іванка, це мій клас, і сьогодні я запрошую вас до нас на свято першого дзвоника. Ось і настав він, довгоочікуваний день для всієї дітвори. День зустрічей, день усмішок, день першого дзвоника. Стало доброю традицією зустрічати 1 вересня, початок нового навчального року, як велике і радісне свято. Але 1 вересня – це не лише свято, це день початку копіткої та наполегливої праці. Цього року День знань прийшов у патріотичному стилі та урочистіше, ніж минулого року. Для наймолодших цей день став своєрідним прощанням із дитинством, а найстарші учні почули свій останній перший дзвінок. В нашій області цього року перше пішло до школи майже 14 тисяч дітей, а загалом школяриків у нас 127 тисяч. Перше вересня майже всі школярі вважають святом. Але далеко не всі знають, що за красивою обгорткою не все так просто. Для того, щоб навчання йшло у ногу з часом, освітянам допомагають благодійники. За їхньою допомогою закуповуються комп'ютери, новітні підручники, оновлюють спортивні майданчики та ремонтують приміщення. Серед таких навчальних закладів і Славутський ліцей-інтернат. Я коли сюди прийшов і подивився на ті приміщення, в яких навчаються діти, ще й воно називалось, значить, ліцей для обдарованих дітей, для людей з підвищенням рівнем науки і культури. І я подивився, що, наприклад, в гуртожитку туалети не працюють, душових нема. Значить, все це на вулиці. Безумовно, мені приємно, що ми в наш непростий час. Час таких випробувань, час економічних потрясінь, час, коли взагалі йде мова про те, про незалежність держави, про її існування, ми спромоглися зробити такий гарний об'єкт. На цьому сьогодні все. Це був Іванчин клас для вас і про вас. Питаєте, звідки у мене стільки риби? Звідки? Це все через головного чорта Хмирю сталося і доньку його Пеклю. Я так не можу! Заміж хочу! Знову! Я за героя заміж хочу! За справжнього! Так вони ж перевелися всі! Не вірю! Я їх нюхом чую! Вони ще десь водяться! Ти, казан, чарівне око, бачиш зверху, знизу, збоку. Як знайдеш людей потрібних, рожинят підкину срібних! Ми шукаємо героїв! Самих-самих найгероїстих! Давай показуй швидше! І треба ж було так статися, щоб той чортів казан нас показав! Ми саме тоді дракона уполювали! Ось, за нього заміж піду! Глянь, татку, ну який же він кругленький, гарненький.
А яка в нього булава? Я закохалася, до нестями. Побачимо, який він герой. Це йому не з драконами битись. Шлюб, справа серйозна. Їсти хочеться. Все, юшки не буде. Нам воду відключили. Темна історія. Текла річка, текла і втекла. Що скажеш, крути вусе? Тишком-нишком за водою, під корінням, під травою, хмари в землю, в скелю, в море не знайдете, буде горе. А відкрити водичку, заплету вас у косички. Так, мабуть, без нечистої сили тут не обійшлося. От що, браття, я піду річку пошукаю. Нам же сьогодні ще вмитися треба. А ви тут усю рибу зберіть. Нічого добру пропадати. Іде! Жених іде! Мій герой вже не підходить! А я ще не вбрана, батьку! Ой-юй! Перукаря! А ось я, майстертець до ваших послуг! Красота за ваші гроші, а ще й ви видимовищі! Для постійних клієнтів знижки! Коцик! Косметичної глини, особисте життя владнало. Запрошення на весілля. А мені? Роги в тебе, куцику, ще не виросли на чортяче весілля ходити. Малий ще, до 16-ти ні-ні. А тим часом Котигорошко все йшов і йшов берегом висохлої річки. Воду він так і не знайшов, але раптом потрапив у зиму. Виходить, річка змерзлась? Чудосія! Парубче, та ти ж замерз зовсім. Надягай кожушка та ходімо мерщій. Я тебе чаєм гарячим напою. І закохався він донестями. Вразила пекля своєю диявольською красою Котигорошка в самісіньке серце. До чого ж гарно. Все, поженюся. Їй Богу, женюся. Ось так і залишився Котигорошко на ніч в гостях у чорта хвилі. Яка краса! Ось де вона стоїть! Налітай! Обережно, кабите мерзи! У нас там, на горі, церква. А на ранок стало зрозуміло, весілля неминуче. Любов і злагоди вам, діти мої. А тим часом, не дочекавшись Котигорошка, ми з Крутеусом, Вернегорою і Вернедубом вирушили на його пошуки. Та знайти Котигорошка було ой як непросто, бо підступні чорти зачеклували дорогу. О, а ці куди зібралися? Нам ще друзів нареченого тут не вистачало. Ми по робочу вечірку не замовляв. Ну, є вам так. Ого, що це нас так гепнуло? Роги ще не виросли. Що там таке? Ой. Чого плачеш, чортенятко? Вони мене на весілля не взяли. Сказали, роги ще не виросли. А в кого ж весілля? Головний чорт Хмиря свою дочку Петлю заміж віддає.
За самого Котигорошка. Я за Котигорошка не може бути. Я сам його бачив. У нього така булава. А чого ж нас не запросили? Вас? Вони мене не запросили. Ану, ходімо з нами, малий. Покажеш, де те весілля. Не пустять. Як це не пустять? Ми родичі нареченого. З нами пустять. Ура! Я йду на весілля! Це все ти влаштував, щоб я сидів удома. Нічого, я виросту, я йому теж прищемлю. Будуть знати, як малого сироту кривдити. Куцика не надуриш! Куцик тут усі дороги знає. До чого ж гарне чортенятко, прямісінько нас до скарбниці привів. А що ж це за деревця такі цікавенькі? Коренеплід. Це не коренеплід, це чоловік пеклі. Який ще чоловік? 12-й, вона їх усіх так зберігає. Так вони не псуються, і хмирі прибуток. А як же наш Котигорошко? Вже почали. А як надінуть на нього золотий ланцюг, вважайте, пропав ваш Котигорошко. Хата в дісі, роги в стелі. Чого встали? За мною, я тут усі дороги знаю. Ну ось, все як у людей. Ех, зараз і весілля справимо в теплій компанії. Ти та я та наречена. А як же гості? А в церкву? Не бійся, герою, будуть тобі і гості. Та вони вже і так тут, ми вже не бачиш. На старті сигналу чекають. А за моїми родичами посилали. Вони в мене тут, біля річки. А як же, любий. Вони вже давно в дорозі, скоро будуть. А ти казав ліф, ліф, та це ж сміттєзбірник. Ну, помилився, з ким не буває. До третьої сурми Надія не вмерла. За мною, я тут усі дороги знаю. Верни дуби! А куди те кляте чортеня поділося? Та хто його знає? Повзи давай. Любі діти, кохайтеся, паруйтеся, грошима пакуйтеся, життю радійте, пісенятами вийту, діточками багатійте. Та не забувайте, мужем вона, одна сатана. Дорогі гості, весілля починається, а хто не встиг, той без обіду. На старт! Увага! А ось і мої прийшли! Ну, булава, рятуй нас від рогатих родичів! А то ще чортенят хрестить доведеться! Тримай, брате, дарунок від нестямного кохання! Гірка! Ой! Б'є, значить любить! Їж, любий, веселись! Наречений, не журись! Блин! Хапай, богатирів! Без бійки весілля не справжнє! Yeah.
Нарешті! А то ледь замур за ним не оженився. А веселе у нас вийшло весілля, правда? Заходьте, якщо! Я тут усі дороги знаю.